Psychotic Obsession. Огляд книжечки. Пройдемося коротко по сюжету. Для тих, хто бере книжку Лі Ріверс в перший раз в руки, особливо те, що стосується всесвіту, в якому відбуваються дані події, і деякі інші книжки, то вам тут розкажуть історію про дівчину на ім'я Арія, яка працює лікаркою і досліджує деякі невідомі або мало розповсюджені хвороби, особливо у дітей, і вона націлена їм допомагати. І хлопця на ім'я Тобіас, якого вона зустрічає, будучи у відрядженні з однієї з своїх наукових справ. І Тобіас максимально сильно захопився нашою головною героїнею, тому що Тобіас діагностований психопат. І він зловив дичайший гіперфікс на головній героїні. І вона навіть не підозрює про це. Я маю на увазі не про гіперфікс, а про його діагнози. Він певний час намагається це вдало приховувати. І вона в нього закохується. Але щоб побудувати здоров'я, якщо це можна так назвати, будь-які нормальні стосунки, стосунки, у яких буде хоч якийсь більш-менш добрий кінець, треба пережити багато різного лайна. Дуже багато різних подій, в яких наша головна героїня зіштовхнеться безпосередньо, втратить багато всього, що їй важливо, і зустріне багато темних сторін особистості Тобіаса Мітчелла. Але незважаючи на те, що вона може багато різного втратити під час цього процесу, є речі, які вона так само отримає в своєму житті. Для тих, хто читав трилогію Age of Darkness, ви і так плюс-мінус знаєте, про що і тут іде мова. Ми зустрічаємо Арію і Тобіаса Мітчелла в трилогії Age of Darkness. І ми, читаючи трилогію, знаємо лише дотично деякі невеличкі історії їх минулого і чутки, які крутяться довкола них. І ось тут ви дійсно дізнаєтеся, як їх стосунки сформувалися. Ця книжка відповість вам на всі ваші питання, які у вас могли виникнути при прочитанні трилогії. В цьому плані вам буде, я навіть не знаю, я не можу сказати легше чи складніше. Але як авторка зазначає на початку книжки, тут є якась невеличка тригер-ворнінгів, але так само вона каже читачам, які ще не знайомі з Тобіасом, але і нагадує нам, ті, хто трошечки про нього читав, що якщо ви зустрічали Тобіаса Мітчелла через 20 років від цих подій, то не розраховуйте, що ось тут він буде такий же класний, як і в трилогії, бо тут він юний і максимально нестабільний. Почнемо з плюсів та мінусів. На мою суб'єктивну думку, людина, яка ніколи не читала книжок Лі Ріверс, і особливо трилогію Age of Darkness, мені здається, що вона не зрозуміє так глибоко суть стосунків Арії і Тобіаса. Не знаю, мені просто так здається. Тому що я в якийсь момент абстрагувалася від трилогії і вирішила читати це як стандарт Елон книжку, не думаючи про їхнє майбутнє. І, є моменти, їх доволі багато, де можна сказати, що, тут не хочеться, щоб їх стосунки побудувалися, якщо ви не читали жодних інших книжок. Але для тих, хто читав трилогію, тут буде одночасно легше від того, що ви будете знати, що буде через 20 років в плані їх стосунків. Але одночасно при прочитанні це так зачіпляє, я не знаю, як це пояснити, але емоційно ви маєте дуже змішані почуття, знаючи, що одночасно все буде добре, але і в той же самий момент не так добре, як би хотілося. Особливо, коли ви читаєте і зустрічаєте персонажів,
які будуть в трилогії, і ви знаєте про їх долю, це дуже-дуже боляче. Тому що кожен божий раз, коли я бачила, Джейсон то таке, але кожен раз, коли я читала про Кейда, тут його небагато, він більше під фіналочку. Але коли я читаю про цього маленького 5-річного хлопчика, знаючи, що з ним буде років через 15, боляче. Oh my god. Oh my god. My Shayla. My Shayla. Наступним більш фактичним недоліком для мене це оформлення розділів. Воно неймовірно гарне. Я не можу з цим сперечатися, аж ніяк. Тут є картиночка, тут навіть деякі сторінки були максимально пусті, тільки щоб зображити картинку. І якщо на розділі Арі у нас є тут такі закровавлені фарбою троянди, тут ще окей. Але є моменти, коли ми доходимо до розділів Тобіаса, і тут теж гарна картинка, але моментами, можливо, це в мене якесь видання, може, не знаю, фарба вицвіла, я не знаю. Але якщо подивитися на розділи Тобіаса, ось тут чітка, гарна картинка, ось тут все добре. Але бачите оцю білу пляму внизу? А там, блядь, на ній білий текст. І іноді, це, блядь, не дуже зручно. По сюжету і те, як він відчувається. Тут все відбувається дуже хаотично і одночасно здається дуже логічно послідовно. Звучить парадоксально, я знаю. Але ось начебто у нас іде поступово там їх стосунки, хоча доволі такі швидкоплинні, вони прям з точки А в точку Б розвиваються прям пулей. Але коли починається піздець, відчуття просто, наче тебе шниряє із сторони в сторону. Тут начебто все добре, тут вона його кохає, тут, блядь, стається хуйня, тут вона вже розуміє, що все пішло по пізді, а потім знову йде до нього. Коротше, це їй більше хаос. І мені подобається, насправді, що тут так відбувається, тому що це ідеально передає особливість їх стосунків. Це ідеально описує, що відбувається в голові героїв, мені здається, в більшості Арії, тому що у неї є такі дивні почуття в процесі всього цього. Але вони відображаються якраз на подіях. Тобто, коли ми читаємо, можливо, не кожен може прям повністю зрозуміти почуття головної героїні. Але, опинившись у цьому хаосі подій, це трошки допомагає. Хоча, да, мозок іноді вибухав від того, що ти дивишся на цю книжку і думаєш, блядь, куди, що, чому, блядь, що відбувається? З вагомих мінусів щодо їх стосунків. Якщо ви думаєте, що зараз я почну перераховувати всі редфлежні штуки Тобіаса, і що він робив некоректного з Арією, те, що в житті, прям ніколи в житті не захочеться. Ні, блядь, це Тобіас. Мені похуй. Але, блядь, найбільший мінус в їхніх комунікаціях, особливо, блядь, ліжко, це стосується безпосередньо, блядь, ліжка. Не чередуйте, блядь, будь ласка, один вид сексу і інший. Я зараз про анальний і класичний. Так, ми не засуджуємо нікого. Кому подобається, мені окей. Типу, хочеш це, роби це. Хочеш це, роби це. Але не чередуйте це буквально по декілька разів за один статевий акт. Почав тут, закінчився тут, переходи назад. А не почни спереду, переключись назад, потім повернись наперед, а потім знову, блядь, назад. Це питання, це таке абсурдне питання, це навіть не питання гігієни, хоча в тому, блядь, числі. Я просто до кінця буду сподіватися, що я погано переклала цей момент і просто пропустила той момент, де він забув підмитися. Правда, сука, сходіть спочатку в душ, їбіться в сраку, поїбалися в сраку, блядь, підіть, прийміть душ! Це, блядь, так важко! Цю книгу радять читати на початку цього всього всесвіту, як першу.
Ну, по факту, це і є приквел до трилогії. І трилогію точно треба читати перед Little Stranger and Little Liar. А тут, мені здається, на мою суб'єктивну думку, вибір за вами. Якщо ви читаєте це до трилогії, окей, ви собі нічого не заспойлерите, абсолютно нічого. Просто, можливо, вас не так зачеплять її книжки, оця історія настільки сильно, як людей, які читали трилогію. Тому якщо ви читали трилогію, то у вас будуть моменти, які ви будете знати. І вони спойлерились в трилогії. Але можу сказати свою суб'єктивну думку, що мені було похуй. Ну, типу, так, я знала, що от з тим-то і тим-то буде то-то і то-то. Це не псувало мені враження від книжки. Бо я читала ціленаправленно, бо мене цікавили стосунки Арії і Тобіаса. І якраз їх чудово все розкриває. І прочитавши трилогію до того, це робить втричі боляче. Тому що тобі так хочеться, щоб в них все вдалося. І в них теоретично все вдалося, але абсолютно не так, як би хтось би хотів. Знаєте, це не буде та книжка, де у психопатичного хлопця буде класичний рожево-саплявий хеппі-енд. Ви не ті книжки читаєте. Для тих, хто не читав, ця книжка, мені здається, прекрасно підійде для того, щоб прощупати ваше особисте підґрунтя і межі. Тому що тут не є прям дуже щось багато всього. Тут порівняно, блядь, з трилогією, дитяча забава. Але все ж таки можуть бути моменти, які вас можуть відштовхнути. І якщо вам повністю ок з цією книжкою, ви готові пернути трошки глибше. Але якщо ви втопитесь, я не винна. Тепер по персонажам. І давайте одразу прояснимо. Чисто моя власна думка, тому капці тримайте при собі. Але, який, блядь, нахуй Еван? Який, блядь, нахуй Еван? Так, він класний, він добрий, він розуміючий, він в максимальній нормі свій грінфлег. Але, блядь, я читаю заради головного героя. І я розумію ось тут, що такий персонаж з такими порушеннями здоров'я ментального, логічний кінець. Це дуже реалістичний, блядь, кінець для таких стосунків. Але, блядь, так хочеться, щоб вони були разом так, як, блядь, всім би хотілося, коли ти читаєш такі книжки, і ти, як наївний, блядь, читач, романтизуєш, хоча, блядь, написано, блядь, в тригер-ворнінгах, це не романтична історія, але коли ти береш цю книжку, особливо, коли ти знаєш, що, блядь, в трилогії, тобі, блядь, поїбать! Ти хочеш той хеппі-енд, і ти не отримаєш його, не отримаєш так, як ти хочеш мріяти при прочитанні, сподіваючись, що все налагодиться. Ні. Тому я не люблю Евана. Він непогана людина, я знаю, і він, судячи по трилогії, так тим паче, там все гуд. Але я так хотіла, щоб саме оці двоє мали те, що має Арія і Еван в результаті. Але це вже інша доволі історія. Fucking best hitters up at the fucking most important times and just fuck all! Щодо подружки головної героїні. Я розумію, що в неї теж була максимально адекватна поведінка. І вона підтримувала головну героїню. А коли головна героїня робила хуйню, вона намагалася її зупинити, допомогти, як зробила би будь-яка психологічно здорова людина. Щодо сюжетної лінії, вмію складати 2+2. Я читала, блядь, трилогію. І, чесно, похуй. Але моментами вона мене бісила,
Хоча це максимально неадекватна реакція. В плані того, що я на стороні Арії, яка в той момент читання, коли, була помішана на Тобіасі. Єдине, що її турбувало, це Тобіас. Їй було похуй на всіх інших. Дайте, блядь, до Тобіаса. І коли я читаю цю подружку головної героїні, ні, він там всякий-то, такий-то, давай, ми тобі допоможемо. Да, а ти бійся, будь ласка, я хочу до свого психопата. О головній героїні. Вона не виділяється, знаєте, таким прям фізичним проявом сили, як це буває, коли ви читаєте романтезі. Але тут доволі реалістична побудова подій. Так, звісно, в такі стосунки не кожен третій потрапить, сподіваюсь. Але, незважаючи на те, в якому хаосі вона перебувала, які б парадоксальні емоції в неї не були, просто, що б не відбувалося, вона не здавалася. Не тільки заради себе і близьких їй людей, скажімо так, але й заради Тобіаса. І за це я неймовірно дуже люблю цю персонажку. Можливо, моє враження не об'єктивне через те, що я читала трилогію і знаю, що через 20 років вона ще буде класніша. Але суть не міняється, незважаючи на все, що буде в їх стосунках. А там буде дуже багато різного. І не тільки доброго. Вона не здалася, і вона максимально хотіла йому допомогти. І хтось може сказати, що насправді вона не дуже персонажка, тому що вона з'їхала з глузду в якомусь сенсі, вона відкинула здоровий глузд, що хоче щось побудувати з таким, як Тобіасом, не хоче від нього відмовитися, коли є якийсь там Еван. Але я можу сказати вам, знаєте що? Ви, блядь, які книжки нахуй дивитеся? Огляд яких книжок ви дивитеся і книжки, які ви читати хочете? Блядь, тут, в таких книжках, нас не їбе, що там, хто там би зробив в нормальній грінфлежній нормі ситуації. Ми читаємо про стосунки з психопатом. Тому будь-яка така поведінка Арії виправдана. Approved. Тобіас Мітчелл. Улюблений, психопатичний шугадеді. Так, він робив деякі погані речі. Так, він вбивав людей. Так, він не дуже моментами ставився до Арії. Так, він загрожував її життю. Так, він ментально хворий. Ну і що, блядь? Ми всі робимо помилки. По молодості так тим паче. Ні, ну а що? Так, він редфлег. Ми це знаємо. Але якщо ви, блядь, шукаєте редфлега, який максимально дійсно вас відштовхне і ви ніколи не захочете його романтизувати, блядь, почитайте фанфіки по Темліну, я не знаю. Тут, по-перше, я знаю, який він буде через 20 років. Так, авторка зазначала, не об'єднуй те, що ти, блядь, бачила через 20 років і до 20 цих років, блядь. Але мені похуй, я люблю Тобіаса Мітчелла. Так, він робив хуйові речі. За це він поніс свої наслідки. Але він все ще ахуєнний, неймовірний шугадеді. Тому що? Оправдано! Approved. Паралельно, мені так дуже в ньому подобається те, що він об'єднує невеличку наївність. Це було більш-менш на початку стосунків, тому що так як він має психопатичний розлад, чи як би воно не називалося, він дуже погано обробляє емоції. Тобто він може не розуміти, чому він це відчуває, і це може бути максимально викликати різні реакції. Від нерозуміння він може, не знаю, дуже агресивно реагувати, або навпаки. І коли він ще намагався триматися на плаву і зрозуміти, що до чого, він питав, Арію, чому там ти то-то робиш, чому ти це так кажеш? Це було схоже на таку дитячу наївність, але
Я люблю, коли таке відбувається в стосунках, ну, в книжках точно. Тому що, ну, йому не байдуже, але через те, що він не розуміє, він буде це питати і такі, з одного боку, тупі речі, дуже наївні і очевидні, а з іншого, ну, зайчка старається. І паралельно він, трошечки просунувшись по сюжету, не втрачає долю гумору, який є одночасно і гарячою, і смішною. Я не знаю, як оцінюють цю книжку люди, які ще не читали жодну з книжок Лі Ріверс. Мені здається, що тут дуже важко буде їм дійти до всього емоційного спектру. Хоча я не хочу думати про всіх однаково. Можу сказати, що, можливо, за рахунок того, що я читала трилогію, а можливо просто тому, що я дуже емпатична і емоційна людина, мені при прочитанні було ок. Ну, тобто мені не було дуже тривожно, мені не було дуже сумно, просто прочитала, ахуєла і закрила. Але, що мені дуже подобається в книжках цієї авторки, можливо, при прочитанні деяких книжок вам не буде боляче, не буде воно вас чіплять. Деякі будуть. Але від них здається, наче, що ви дуже швидко відійдете. Але ніхуя. Ви закриєте книжку і такі, а ну, молодець, я впоралась, я закінчила книжку, я це зробила, не вона. А потім ви будете розуміти, що наступні, місяці ви будете обдумувати багато всього з цих книжок. Просто воно не буде виходити у вас з голови, не 24/7, звісно. Але не знаю, почувши якусь пісню або згадавши якийсь момент, воно буде вас ранити кожен божий раз. І коли я дочитала цю книжку, з одного боку, я така, ну окей, я знала плюс-мінус там що і як, все більш-менш начебто окей. Але потім, подумавши, мені стає до біса сумно від усвідомлення того, що могло піти все набагато краще. Їх стосунки могли закінчитися так само набагато краще. І вони заслуговують на це. Але, мабуть, в іншому житті вони б могли б отримати те повноцінне кохання, яке не змогли отримати в цій книжці. Я обожнюю книжки Лі Ріверс. Вона пише книжки, на мою суб'єктивну думку, темніші за Аделіну. Можливо, не всі. Залежить від вашого сприйняття. Але, не знаю, але прочитавши Аделіну, якось мені було неприємно при прочитанні безпосередньо потрібних моментів в Аделіні. Це було піздець, як неприємно і боляче. Закінчився це тотальний піздець. І дійшовши до моменту, де все налагоджується, ти закриваєш книжку, і в твоїй голові залишається сам факт, що там був піздець, але якось біль притуплюється. І залишається сам факт стосунків, і романтизація Зейда, дзеркал, пістолетів і так далі. В цих книжках так не вийде. Біль, який приносить Лі Ріверс зі своїми творами, буде вас переслідувати до кінця вашого клятого життя. Це, дуже-дуже болючі книжки. Деякі болючі одразу, деякі болючі після прочитання. Тобто, що вам прийдеться ще дуже багато обдумувати по кінцю. І от, читавши цю книжку, якщо ви читали трилогію, можливо, це тільки я так реагую. Але вона моментами відкриває дуже старі, не дуже загоєні рани після прочитання трилогії історії Кейда і Стейсі. Тому тут дійсно книжки Лі Ріверс треба брати з великою обережністю. Навіть якщо ви побачите, що тут не багато тригер-ворнінгів, не обманюйте себе, будь ласка. Атмосфера даної книжки була, на мою суб'єктивну думку, не настільки моторошна, не настільки темна, не настільки розбиваючи серце, принаймні в процесі читання. Я не відповідаю за те, що буде після. Але все одно, сам вайб того, у що ви занурюєтесь при прочитанні,
Ну, вони, як завжди, просто неймовірні. До загальної оцінки. На мою суб'єктивну думку, це стандартний Dark Romance, у якого основна, не знаю, романтична сюжетна лінія зациклена на хлопці-психопаті. Єдине, що відрізняє книжки авторки і цю книжку безпосередньо від класичних психопатів в деяких Dark Romance'ах, наприклад, God of Fury, God of Malice, God of Press, ну тобто будь-який Legacy of God, там у них буде романтичний хеппі-енд. Тут реалістична історія. Тут піднімається важлива дарк тема психологічного здоров'я. І, можливо, навіть показує, що в якому сенсі у вас може бути шанс такої людини, але не такий. Не такий, як ви можете собі романтизувати. Тому тут дуже добре, що це піднімається. І тому як дарк я поставлю десь 4 з 10. Якщо вам здається, що це мало, ну, я не знаю. В тому плані, що тут є базові моменти, які можуть вас зачепити, перевірити на ваші межі, підняття деяких соціальних проблем. Але не настільки глибоко. Це така базова поверхневість, іноді занурюючи вас на пару секунд під воду, щоб ви трошки захлебнулися, але дихати зможете. Тому моя суб'єктивна оцінка 4 з 10. Потім, наскільки тут є гарячі сцени, що мені подобається, секс тут не просуває ні стосунки, ні сюжет. Так він тут є. Але у нас нема такої думки, що почуття і стосунки формуються якраз на основі сексу. Так, вони починаються через секс. Він тут є, він тут присутній. Але він не важливий. Він гарячий, це приємний бонус. Окрім деяких випадків, які я описала до того. Він добре прописаний. Але він не настільки... Ти не читаєш тут заради сексу. Це адекватно. В даних книжках це адекватно. Тут, це не смат. Це офіційний дарк романс. Дарк більше, ніж романс. Тому по сексу я поставлю десь 6 із 10. Загальна оцінка для мене 6-7 із 10. Воно не настільки темне, не настільки глибоко тебе буде ранити. Лише пару раз штиркне ножем в бачину. Воно розкриває вам ваші цікаві питання, що у нас в стосунках Арії і Тобіаса. Воно робить боляче по-своєму, але не настільки, щоб, не знаю, параноїдально ридати, страждати і так далі. Але книжка непогана. Як для початку, щоб познайомитися з авторкою, так і просто, щоб більш дізнатися про історію батьків Кейда і Стейсі із трилогії Age of Darkness. Мені сподобалося. Це як закрити пропущений шматочок пазла в прочитанні Всесвіту. Тому я чекаю, неймовірно чекаю, третє покоління в даному Всесвіті. Боже, я просто неймовірно цього хочу. Чекати, звісно, прийдеться років 30, мабуть. Але що зробити? На цьому, я думаю, все. До нових книжок.